Ну що ж, пане Ігорю, от ви дійшли до того моменту, коли ви в фіналі вже опинилися сьогодні. Перемога, наше вітання, ваші враження від гри з урахуванням того, що щось в кінці там відбулось, могли ледь не втратити це своє місце. Ну, принаймні, тоді були пенальті. Игру вели буквально до последней минуты, за исключением второго гола, непонятного мяча. Игрок потерял своего игрока, опасно свободного, это классика. Будем разбирать, но а то, что зашли в финал, уже как минимум задача с прошлого года у нас в кармане. Будем бороться в финале. Ну, я так розумію, що цілі у вас не змінилися, настрій позитивний. Ну і наостанок, результат по грі, на ваш погляд? Так. Результат по грі. З перемогою. Дякую.